Добрий день, шановні русини і вчитки і глядачі, кому інтересні суть наші програми, наші обзори-огляди різних матеріалів русинських, які з'являють, є дуже інтересні, є важливі, є дають нове до русинського нашого життя, до нам додумання. Низ я придивляюся, продовжую до публікації «Глядання людей», котрі з'явили на сайті Rusin Society в Америці. Є авторство Старик Полок, так ми можемо позирати майблизько, щоб це буде видно. То є стаття від 3 октября, але та стаття то є частина більшої книги «Русинська декада», котру заохочую всіх прочитати, кому повади, потрафить, там є дуже інтересна веля звідань, котрі ставить нам автор. Властиво, як на мене, це є більшості якраз звідання суть, ніж відповіді. В тій публікації «Глядання людей» є перший підрозділ, це називається «Інтелектуальні лідери». Минулий раз ми брали так вступи, да, про що це йде, що автор звідать нам, що нам каже, низ «Глядання люди, інтелектуальні лідери». Автор старий каже, що русинам потрібні є різні таланти, люди різної активності, щоб русинська справа йшла допереду, щоб русинський народ міг далі перетривати, і щоб далі міг розвиватися, заховувати свою культуру. Щоб буття русином було повноцінне буття людини всім світі, не деякі такі, не до кінця, але щоб повністю. Вже ми, русини, потребуємо лідерів, інтелектуальних лідерів, що суть русинам потрібні люди, котрі будуть формувати філософську основу, деякі вказувати напрямки, як і що русини би мали робити, або могли робити, або чи мали би робити. Формують деякі, як гіпотези наукові в тому форматі, проекти про свій народ, що би і як би мав той народ далі чинити. В різних напрямках, від заховання культури, фольклору, історії, до далі розвитку того, щоб бути повноцінно народом. І, так як їм підкреслював прошлий раз, ще в жоден спосіб то не є таке, щоб деяким, я думав, для наших інтелігентів, для наших інтелектуалів, філософів, для так як називають інтелектуальних лідерів старик, щоб бути зрозумілими, що не є то жодним деструктивом, або жодне таке відгалуження, котре не має далі розвитку, русинський народ, або деякі питання звідання, проблем, котрі не має відповіді. Інтелектуали, лідери інтелектуальні, то суть ті, котрі обов'язково пропонують нам, русинам, дещо таке, що ще не є, або чого не вистачить. Пропонують нам такі проекти, котрі русини б могли реалізувати як народ. Пропонують ті проекти, котрі концептуально суть такими, щоб цілість життя народу повноцінна моглася реалізувати. Барс потребуємо тих, хто буде думати і предлагати нам різні концепції, різні проекти того, що русинам треба. Що русинам треба нагле одразу тепер, бо вже нема куди то лишати вшитку. Світ іде допереду, світ цифровий, електронний, інтернету, так, іде допереду, інформації се розвивають в такій кількості, що ми, як народ, починаємо робити те, що із об'єктивних критик закидується, наприклад, Духновичові, нашому просвітителю. Духнович казав, що тепер нам треба нагле перепечатувати щось, знайти, що зможемо хоч деяк читати, і то вшитко людям нараз, просто зараз. Теперка я то вшитко не зроблю, казав Духнович, я енциклопедію аграрну не перекладу. Ані з латині, ані з угорської, ані з російської. Вибираємо, що як може основати нараз тепер, і простим людям, щоб не йти до вдовини в академії, до Відню, щоб могти це читати. Що даємо? Духнович каже, нащо ти так зробив, да? Він каже, енциклопедія видана в Петербургу, нашому челядникові, простому, після школи, навчився читати, писати, він щось звідти зрозуміє, це не латинь, це не є мадярська мова, це не є німецька, австрійська. Ми, русини, живемо в такий самий час, коли суть люди,
серед русинів, мені здається, із інтелектуалів, із русинів, з діячів русинських, але із простого народу, що знав, що вони стоять перед відповідем Духновичем. Як Духнович? Не получиш ти, русине, нараз всяку книжку. Весь ту, котра є, котру можеш читати, котра буде тобі не по-мадярськи, не буде така трудна, тяжка, як по-англійськи чи щось там. Нараз бери і читай. Духнович казав, чим ти хобить? Бери російську. В Києві напечатано, бери, читай, енциклопедія, все. Швидко тобі, понятно, доста. Нараз я ту енциклопедію тобі по-русинськи зараз не переведу і не видам. Не видам, бо не дадуть, не переведу, бо не є сили, бо я сам єдин, а того треба перевести 300 книг нараз. Ми, русини, не стоїмо в такому самому. Бери собі енциклопедію на українській мові, що тобі хибить? Більш-менш розумієш, швидко добре, кінець. Коли сьогодні критикують Духновича, ну як то так може було своєму народу, коли ти бери щось хоснуйся, да, от, тут що тобі підходить, що тобі мішать. Ну, не так само часто предлагають і пропонують, ну що тобі мішать. Словації, наприклад. Ну, читай по-словацьки, ну що ти тобі дивишся по-русинськи вшитко? Ну, словацьку мову бесіду. Жий спокійно, все у спокій. Швидко буде добре. В Польщі так само. Благо, вже літератури є повно. Перфекційна література є на польській бесіді. Любі напрямки, наукові, ненаукові, філософські. Вшитко є. Нащо тобі, русини, мати своє? Нащо тобі, русини, мати своє сьогодні в Україні, в Словації, в Польщі, в Мадярщині? Бери, котре тобі дають, як розумієш, жиєш, все у спокій. Маєш вибір, приймай той вибір. Духнович прийняв такий вибір. Основати з того, що май легко людям може дати і не треба переводити, бо то не є китайська бесіда для народу. В той самий час ті, котрі критикують Духновича, кажуть, давайте так само, наш русин русинський, давайте йому то, що він просто буде розуміти. Духнович був неправий, бо не може було так робити. Да? Я є правий. Бо мені можна так робити. Інтелектуальне звідання, такі питання, як мав Духнович перед собою, і що чинити, нам потрібні люди, котрі будуть ставити таке питання, котрі будуть старатися створювати концепти. Думам же, автор нам вказує на те, що ці концепти будуть це не барс любити одразу вшитким, а може не будуть сильно світу це все любити. Да? Бо наші русини замного думають за себе. Треба думати. Може бути в тим небезпека, бо декотрі питання будуться барс не нравити тим, кому русини і так хиблять, бо до нас того несуть. Інтелектуальні лідери, вони мусять, власне, бути всякими. Інтелектуальний лідер, ну, може бути навіть голова якоїсь організації. Чом би ні? Каже Старик. Але інтелектуальний лідер мусить бути сміливий. Той подеколи треба, а може повісти більше, треба мати сміливість, і тої сміливості має бути для того, щоб думати, да, що нове, пропонувати нам чітким русинам, предлагати, що, а може так. А ми чіткі будемо слухати, читати і кажемо, ну, той кажеш, добре, якось це того домислив, а оце ми з тобою не згідні, бо то нам не треба, то є друге. То не наше, не актуальне. Треба, нам, много треба інтелектуальних таких лідерів, котрі би концепти щодо русинів моглися навіть конкуренцію мати між собою. Мені це здає, що то взагалі то в ідеалі є, коли є конкуренція. Бо коли є конкурентна думка, коли один думає так, другий думає так, ти можеш сважати, спорити, соглашатися, не соглашатися, того вийде ще щось більш розумне, більш мудре. Більш правильне, більш таке, що пасує русинам і не є потрібне. Це є перший такий підрозділ, котрий ці статті Старик нам пропонує. Ця книга і ця публікація заохочує читати всіх, попаде за рук, чи перечитуємо все, там є веля чого до думання. Веля таких запитань, як на мене, що змушують тебе просто сидіти і про то думати, найважливіше заставляє думати в тому аспекті, в тому розумінні тексти нашого автора, що не дають відповіді. Він не каже, як треба, от треба, сяк, ні. Вказує, чого не вистачає. А мене, як читача, змушує думати і змушує формувати
своє відношення до того тексту і до тих звідань, котрі він ставить. Про русинів це найважливіше. Абим я мусив повісти собі, що я, наприклад, з тобою, Старик, не згідний. Або ся сумнівав, що ти правий. Або думаю, що ні, а отусь правду вповів. А той бим іншак думав. А може мені життя показує, що то, наприклад, даш то там не до зреалізування або не потрібно. Може б даш то думав собі, що є. Ну, от це буде зовсім деструктивно, бо русинам то якось там помішать. А буде мішати. Так? В різному, для розвитку, для того, щоб дали бити. А може таке, що той повість добре. Правильно. І я тут думав собі, але я не думав. То, що повість, то думав з тимся. Я соглашав. Читаємо. Старика на сайті. Зараз відкрию ще раз. Русин Society. У Фейсбукові, у Телеграмові всюди є посилання на те. Під тим відео теж буде посилання на цю статтю. А книга в цілості вже є опублікована по-англійськи. Не знаю, чи по-українськи ся появила вже. По-русинськи буде. Не знаю, чи є по-польськи, по-словацьки, але в кількох бесідах вона вже опублікована. Я то постійно забуваю, бо не перечитаю їм швидкі і в руках не маю ще. Вітання швидким.